Літній день рік годує, так кажуть українські господині, а тому, зібравши врожай, закатують його в банки. Відтак, навіть взимку можна поласувати літніми овочами, які доповнять будь-яку страву. Найпопулярніші закрутки – солоні огірки, помідори, кабачата. А наша журналістка Дар'я Пшенична разом зі своєю мамою поділиться секретами консервованого перцю, яким можна ласувати навіть без основної страви. Готуйтеся записувати смачний і легкий рецепт. Ну, не може справжня українська господиня почуватися щасливою, доки не заповнить свій льох банками з консервацією. І хоча зараз можна все придбати в магазині, домашнє – краще. Так вважає моя матуся. Цьогоріч на нашому городі добре вродив перець. Та ще й так, що вся родина не тільки наїлася, а й залишилася на десяток закруток. Цього року гарно вродив перець. Моя сім'я дуже любить цей овоч. І тому, щоб взимку згадувати його смак, я завжди готую з нього закрутки на зиму. Зараз покажу вам декілька рецептів, які є фаворитами в нашій родині. Консервуватимемо за двома рецептами – сніданок туриста та перець у медовому маринаді. Почнемо з першого. Для нього нам знадобляться перець, томатний сік, цибуля, морква, рис, олія, цукор, оцет та сіль. Перше, що ми робимо – нарізаємо перець невеличкими скибочками. Робимо те ж саме з іншими овочами. Коли всі овочі ми нарізали, підготували, ці інгредієнти ми перекладаємо в каструлю, заливаємо томатом і починаємо тушкувати приблизно 30 хвилин. Додаємо олію, сіль та цукор, добре перемішуємо та даємо овочам випустити сік. Коли овочі протушкувалися, додаємо до них промитий рис і варимо ще 30 хвилин. Чекаємо, доки рис провариться і стане м'яким. Лише тоді вимикаємо газ та даємо трохи настоятися. А поки що візьмемось за другий, не менш смачний рецепт. А зараз ми приготуємо ще один дуже смачний рецепт з перцю. Це перець у медовій заливці. Для цього ми перець ріжемо на четвертинки, а якщо він не дуже великий, то навпіл. Цей рецепт простий, адже етапів приготування в ньому ще менше, ніж в попередньому. Основну увагу слід зосередити на маринаді. А зараз ми приготуємо сироп для перцю в медовій заливці. Основним інгредієнтом, якого є, звичайно, склянка меду, також туди входить склянка олії, склянка цукру, склянка оцту, 3 ложки солі та 1 літр води. Це все змішуємо і доводимо до кипіння. Коли медовий сироп закипів, додаємо до нього перець та варимо на повільному вогні приблизно 40 хвилин. Наш перець уже пустив сік, осів. Зараз додаємо оцет, варимо ще декілька хвилин і готово. Залишилось небагато. Закатати все в банки. Ось що у нас вийшло. Тепер будемо чекати зими і насолоджуватися смаком. Ось так за 2 години 5 кілограмів перцю перетворилися на 2 смачні зимові закуски. Чесно, я не дочекалася і вже скуштувала. Смак чудовий, перець хрумкий, однозначно рекомендую. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.